Вчора в другій половині дня рятувальники отримали повідомлення про пожежу на сміттєзвалищі в селі Малашівці Тернопільського району. Площа горіння займала близько 500 квадратних метрів. На гасіння пожежі було залучена основна одиниця пожежної техніки – це автоцистерна першої державної пожежно-рятувальної частини, а також долучалися додаткові сили та засоби, а це екскаватор, два самоскиди, бульдозер і великоємкісна автоцистерна для підвозу води об'ємом 40 метрів кубічних. Загрози перекидання вогню на місце основного складування твердих побутових відходів немає. На даний момент там все ще працюють пожежно-рятувальні підрозділи. Ще одна пожежа, повідомляють в управлінні ДСНС, спалахнула вчора ввечері на Миколинецькій Бічній в Тернополі. Прибувши на місце, черговий караул розвідкою підтвердив факт горіння сухої рослинності. Орієнтовна площа займання складала 300 квадратних метрів. Складність гасіння даної пожежі полягає в тому, що місцевість є болотистою, і рятувальникам, а також спеціальній техніці тяжко дістатися до осередку загорання. Проте ситуація є контрольованою, рятувальники, дотримуючись всіх правил безпеки, тримають пожежу під контролем. Загрози поширення вогню на сусідні будівлі немає, запевняють рятувальники, які працюють на місці.